Щороку в останній тиждень вересня світова спільнота привертає увагу до людей, які не чують. Міжнародний день глухих відзначатимуть у неділю 29 вересня. За даними Всесвітньої федерації глухих, кожна дев'ята людина має порушення слуху. У Дніпрі та області такими людьми опікується представництво Українського товариства глухих. Про боротьбу за виживання напередодні свята – далі Георгій Марков. Дніпропетровська обласна організація Українського товариства глухих налічує більше 3000 людей. Офіс організації та будинок культури розташований у Дніпрі на проспекті Поля. Сюди часто звертаються і підлітки, і дорослі з питань пенсії, соцзахисту, працевлаштування. Навіть такий вопрос повести к врачу, то же саме, що в домі плохо топлять, позвоніть, пожалуйтесь, да? Ну, стараєшся позвонити, набрати. Ви знаєте, іноді дозвонюєшся. Іноді просто, якщо треба, я встаю з ними і йду. Ось на прийом прийшов 78-річний Анатолій. Я хочу разом з переводчиком піти в горисполком на прийом. По поводу, мол, і інваліда, щоб трохи змінити систему, поговорити, мол, у мене там проблеми в домі, таке. І просить, щоб коли у мене буде можливість, щоб я його повела в горисполком. Ну, туди ж теж потрібно подзвонити, записатися, договоритися, на яке час вести. У будівлі організації триває ремонт. Нові меблі у хол подарували члени УТОГ. Різні ремонтні роботи також виконують своїми силами. Відновленням будинку культури займається пані Валентина з чоловіком. Розповідає, раніше працювала зубним техніком, а коли пішла на пенсію, стала активісткою команди обласного товариства. Дача є, на дачі будівельні роботи, все, обої клею сама, кафель ложу. Спасибо папі, мамі, з дитинства мене учили. Була у бабушки в селі, заставляли працювати, тому все можу. На першому поверсі вже відремонтована кімната, де нечуючі люди збираються на лекції або свята. Дуже молоді люблять тут збиратися, день влюблених, і дрес-код, то у них тільняшки, то у них та костюми, видумувати дуже добре. Окрім цього приміщення є актовий зал і клас для танців. Всі інші кімнати керівництво вимушене здавати в оренду, аби вилучити додаткові кошти. Ми приміщення забираємо у глухих, з іншої сторони у нас виходу немає. В этом году, например, очень сильно у нас потекла крыша, 164 тысячи гривен. Это деньги, которые мы получили за счет аренды. Обласну організацію частково фінансує державний бюджет. Крім того, допомагає Київське центральне правління УТОГ. Проте коштів усе одно не вистачає, розповідає голова Дніпропетровського представництва Ірина Троян. Роботи чимало, ремонту потребує не тільки їхнє приміщення, а й будівлі територіальних організацій у Кривому Розі, Павлограді, Новомосковську тощо. Пані Ірина протягом 3 років зверталася до обладміністрації, просила допомогти відремонтувати фасад. Мені відповідають, що це частна собственность. Собственность украинского общества глухих помочь не могут. Ну, извините, это смешно. Говорю, да, здание принадлежит обществу глухих, но мы же в Днепре, мы же в центре. Что, говорю, Киев откопает наше здание и увезет в Киев. Я написала письмо бывшему нашему губернатору с вопросом, в каких социальных проектах мы можем участвовать. И ответ получила в никаких. Ну, я не понимаю, почему в других областях таким організаціям глухих оказывают помощь, а у нас нет. У Дніпропетровській обладміністрації ситуацію не коментують. Кажуть, обласний бюджет не має права фінансувати державне підприємство. Телефоном з київського офісу УТОГ нам повідомили, державний бюджет також не може допомогти з ремонтом. Порядок використання коштів не передбачає фінансування таких робіт. Вони роблять, вони молодці. Ну, великий об'єм взяли. Ну, в цьому році контакт не вдасться їм зробити те, що вони запланували. В наступному році продовжимо, заложимо ще гроші в бюджеті УТОГ. В цьому році заложили, а далі вони їх освоїли, свої додали, в наступному році ще додаємо. Ми так і будемо працювати далі. Щоб я жалувався на государство, я не можу. Тому що в міру своїх можливостей государство допомагає. Щодо місцевої підтримки, Дніпровська міська рада відповідно до комплексної програми соцзахисту надає особам з інвалідністю адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Також люди можуть звернутися за матеріальною допомогою до міського голови. Їм ніколи не відмовляють, проводяться закупівлі путівок на оздоровлення. Вони також можуть стати на чергу у районному управлінні соціального захисту і одержати цю путівку згідно черговості.
Цього року Дніпропетровський УТОГ виграв конкурс у програмі «Бюджет участі». 200 тисяч гривень на проведення фестивалю «Ми вас любимо». Свято присвячене Міжнародному дню глухих. У програмі різні розваги, концерт за участю артистів із вадами слуху. І вперше відбудеться всеукраїнський конкурс для дітей «Міні-міста Містер УТОГ». Я думаю, 5 октября ми достойно проведемо цей праздник. Ну, честно, хотелось бы больше внимания со стороны областной администрации к нашим проблемам, потому что от глухоты не застрахован никто. Люди должны быть немножко добрее к нам, к инвалидам по слуху. Конкурс відбудеться в актовому залі організації. Глядачів запрошують за квитками, а фестиваль зможуть відвідати всі бажаючі 5 жовтня о 10-й на проспекті Олександра Поля, 50В. Георгій Марков, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.